Умань готується до нового року. За юдейським календарем відзначати це свято на Черкащину приїхали десятки тисяч хасидів з усіх куточків світу. Новий рік з ними зустрічав і Станіслав Кухарчук. Автобус за автобусом. За останні кілька днів Умань перетворилася на суцільний вокзал. Хасиди з усіх куточків світу масово з'їжджаються сюди, аби встигнути зустріти Новий рік. За юдейським календарем він 5780-й. Контролювати такий потік паломників вкрай складно, каже поліцейський Олександр. Тільки сьогодні до міста приїхали майже 30 тисяч іноземців. І у кожного треба перевірити документи. Здійснюємо паспортний контроль, це візова підтримка. Зокрема, ми приймаємо автобуси, ведемо облік, скільки громадян прибуло, з них дітей, жінок. Далі передаємо на загальний пункт для обліку, загального обліку, скільки прибувших із яких країн. Хасиди відвідують могилу їхнього пророка Цадика Нахмана. Наприкінці минулого століття його поховання знайшли у самісінькому центрі Умані на вулиці Пушкіна. Відтоді цей район став популярним для юдеїв з усього світу. Ізраїльтянин Рунель ще з дитинства чув оповідки про цю святиню. Приїхав сюди вперше. Є така поговорка, як ти починаєш Новий рік, так і весь рік проходить. Так ми намагаємося починати Новий рік самим хорошим образом. Тут наш садик похоронен. І ми стараємося молитися за нас, за всього світу, щоб у всіх було добро, все було добре у всіх. І спасибо, що ви приймаєте нас. Паломники поспішають, аби встигнути на передноворічну обідню молитву. Хоча розмову з Богом кожен з прочан розуміє по-своєму. Одні моляться, інші розігріваються алкогольними напоями і пригарцьовують у масовому танці. Іноземці розважаються, уманчани квапляться підзаробити. На час святкування Рош Гашана найпопулярніші професії – вантажника, прибиральника та продавця. За пів кварталу від могили пророка – справжній ринок. Ходова валюта тут – американські долари. Олександр у цьому бізнесі вже 15-й рік. Каже, все законно. Отримав патент, заплатив податки. А от від набожних паломників вирішив ядки з товаром огородити сіткою. Їх багато, якщо вони всі захотять щось по... взяти, то тут нічого не останеться. Тут все знесуть. Вкрадуть? Ну, буває і крадуть. Так в основному ні. Заробляють на святі іноземці. Місця у юдеїв найкращі. Ближче до могили раби Нахмана. Торгують всім. Від фастфуду до книг та прикрас. Атмосферу східного базару тут доповнюють назви вулиць на івриті. Без жодної української літери. Район паломництва змінюється просто шаленою швидкістю. Причому інфраструктуру тут розбудовують переважно самі хасиди. Ось, наприклад, в тому місці, ще кілька років тому був звичайний захаращений пустир. Тепер височують будинки. Хасиди хасидам в оренду пропонують житло від комфортабельних квартир до звичайних однокімнатних будиночків. Із заходом сонця квартири вщент наповнюються паломниками. Хасиди зсувають столи та із першою зіркою на небі зустрічають Рош Гашана. А вже зранку зберуться на масову молитву. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер.